Ранок понеділка для жителів Старокостянтинівської громади став недобрим. Люди були нажахані звуками вибухів. Страшно було. Якби бухнуло, то аж не можна було витримати. Спрацювало ППО. Бійці протиповітряної оборони зробили все, щоб жодна ракета не влучила у ціль. Проте й уламки накоїли лиха. Це вирва від небезпечного залізяча, що впало на городі за 15 метрів від хати пані Галини. Це не дай Бог, якби ми ходили по подвір'ї, це могло бути, що хочеш. Ось дивіться, які уламки на тупу в нас. І... Це підбирали на подвір'ї. На подвір'ї, які уламки різного. Ще щось тут написано. Остре і горюче, і покручене. Уламки потрощили дах, вікна та двері житлового будинка та льоху. Обірвало дроти електромереж, спалило овочі і дерева на городі. А цей шматок заліза пробив вікно, шафу і залетів на полицю із одягом у дитячій кімнаті. Подивіться, який уламок. Да, якби в голову, то була б смерть. Це тако на вихідні приїжджають діти і онуки спати до нас. На вихідні і що могло бути? Вибиті вікна та продірявлений дах і в будинку у пані Тетяни. Були в нас працівники, заміряли, скільки потрібно скла і по можливості будуть допомагати. Уламки ракет впали і на територію комунального підприємства громади. Першими на місце прибули рятувальники, обстежили територію, щоб могли працювати ремонтні бригади. Зараз проводяться дії, працюють. По усуненню наслідків цієї трагедії. Постраждало до 10 будинків, покрівлі, вікна повилітали, позалітало, осколки позалітали в будинки. Дякуємо роботі ППО. Загалом від початку повномасштабної війни у цій громаді було пошкоджено понад 200 приватних домогосподарств. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.